Шукаєте чистий вороху. Є в нас стаціонарні, самопересувні, з циклоном, з тримером, з циклоном та тримером. Різних моделей та модифікацій. Що ми можемо від себе запропонувати? Гарантійне обслуговування на протязі цього терміну та гарантія на один рік. Більш детальніше про комплектації, умови, якщо хочеш, то можеш придбати навіть у лізинг. Все можете дізнатися за допомогою чат-бота, який ви можете знайти, якщо перейдете на чат-бот в шапці профілю. Так що, будь ласка, переходьте, замовляйте дзвіночок або самі телефонуйте. Розкажемо, покажемо, зустрінемо, проводимо. В общем, якось так. А тут, взагалі...